Турнір Архімеда для учнів 5-х класів складався з декількох етапів. Спочатку робота командна, потім індивідуальні завдання. 8 команд, в кожній з яких по 10 п'ятикласників, вирішували по 10 завдань з математики. І хоча цей предмет є одним з улюблених для усіх присутніх, не всі відразу згадують, хто такий Архімед. Як турнір називався? Архімед. Это дядя. Дядя. Ты можешь знать, чем он прославился? Не, не знаю. Сверло. Сверло, по которому вода, по которому шла. И он определил золото царю. Настоящее золото это или нет? Кожна команда мала свою назву и девиз. Мы всегда под напряжением. Искру вашу вырос. Старшокласники виступали в ролі консультантів та спостерігачів, а вчителі спостерігали за процесом роботи, таким чином маючи змогу оцінити рівень знань дітей. В кожної команди своя стратегія. Вирішивши завдання, діти чимдуж мчать повідомити відповідь журі. Якщо вона виявиться неправильною, можна спробувати ще раз. Проте балів буде зараховано вже менше. Показати їм, як проводяться математичні бої, як правильно в них брати участь, можливо, ці діти в наступному побажають, якщо знайдуть спонсорів, в всеукраїнських математичних боях взяти участь, вже вони будуть знати, як це проводиться. Завдання були підібрані відповідно до їхнього рівня розвитку. 4-5 клас, поглиблений курс, прості. Тобто не просто дуже складні завдання, щоб дитина подивилася і не могла розв'язати. Тут завдання на вибір. Деякі можуть розв'язати, до деяких воно буде прагнути. Наша команда отримала друге місце, ми дуже раді. Що сьогодні було найскладніше і найцікавіше для вас? 7-9 завдання. Найцікавіше, мабуть, було те, що всі дуже старалися. І навіть коли було дуже складно, всі були раді. Переможцями в командному турнірі стали команда 25-го колегіуму та 5-й Б-клас 4-го ліцею.